не прощу никогда. Никогда. Если бы я его сейчас, расист, сейчас был, я бы его сейчас бы зарезал ножом бы, блядь. Резал кусками, резал бы. The rocket fall here. They had everything in their life, and now they have nothing. Три телевизора сгорело, два холодильника сгорело, стиральная машина сгорела. Все погорело. Одежа вся такая, что ни разу все не одевали, погорело. Все ни разу не одевали. We need to rebuild this house faster because they need to move somewhere before the winter. We wanted to help these people, and we organized at first it was cleaning events, but then we grow so fast, and now in our cleaning events we have like 200 people every weekend. I feel that we are making a new Ukraine, and I'm happy and I'm proud of this. Граммофон. Мне кажется, Саша должен был взять. Так мы будем помогать, конечно. Так что? Нет, вы не помогайте, вы же потом я пойду, будете я пойду картошки накопаю, бо я не успела накопать. Ой, картошка, это в ваших краях наше улюблене. Всюди картофля, мы ее тут наедаем. Так что? Так, друзі, значить, починаємо з найцікавішого, будемо зносити піч. Хто хоче? Я. Так, ну ти ж уже зламало, ну дай молодим попрацювати. Ще трошки можна розібрати. В чорній футболці, хлопець, ти ж близько стоїш, трошки відійди обережно. Що там, як було, що случилось? Ну як случилось, я же убили. Сина вбило. Я Колю вбили. Дроб на кровати валяється, дробом убили. Коля, це син? А? Син Коля. Він закричав два рази, мамо. Я поки добила, він уже мертвий. Два рази крикнув. На кровати лежав 5 днів, поки мене возили, так 5 днів мертвий лежав. На кровати 8 лежав мертвий. Да я була сосала миночка, вона витягли мене. У берегу кинули, так до ранку я ползала по берегу, а тоді люди бачили, так мене витягли з погреба. Витягли з погреба, із того в то берег, так мене туди росіяни вкинули. І тоді мене люди витягли з ями. Укинули мене в канаву і пішли, і кажуть, пристрелить бабу. Один каже, не зя, пусть бабушка живе. І за себе мене покинули, я ми пішли сюди на воду. Оде яка історія дітки в мене була. Ми її в Івановку тут забрали. А вона хоче додому, плаче. Да. А не ука, не дверей нема. Скільки бабушки років? 86. Ага. Додому і все, свою хату. Переступайте. Я держу. Десь сапожки оділи мені. Я думала в тапках, а вони сапожки оділи. У мене дочка була красива, і син красивий, не повезло. Усі завидували. Мені взагалі дуже важко слухати такі історії, тому що ну, це дуже боляче.
ти читаєш постійно це в новинах, а тут ти зустрічаєш людину, яка це все пережила на собі, і ти розумієш, що це просто страшне кіно, яке ти не хочеш знати і бачити, але воно, а ця людина, це в неї сталося в реальному житті. Уверен? Да. Может, пропустишь? Так, паспорт. Покажите паспорт. Если что? Если что? Паспорт. Покажите. Ну хорошо. А мы сейчас мы потребуем автоматом. Как скажете. Ого. Пожалуйста. Похоже. Похоже, конечно. Проходьте. Проходите. Кто это? Саша, автомат. Оце передні розмови, танки, БТРи, патруль. Гуляють у войнушки ж от. Войнушки. Росіян не пропускають. Іди. І збиваємо яких? Дрони. Дрони. Да. Все це вони у нас знають. Бо просиділи цілий місяць у підвалі. Малий мій просидів цілий місяць у підвалі. Отой. Добре. Не, не. Надо. Так, а будь ліди, пошел, собаки не трогай. Ваня, ну покажи бабі, баба побачить. Люди там в конце жили, там вообще, там, говорит, такое вытворяли, что... Короче, вот так вот пережили. Они жили в хатах, топили все, а люди жили в погребах. Они их не пускали в погребах. Вот у меня хату разбомбили на второй день. Люди там... Приехал прятаться. И там он лежал в машине 20 дней, мальчик Чернигова лежал 20 дней в машине, там уже завонялся. Они ничего не давали делать, они тут ходили. Один говорит, пожалуйста, не убивай, сейчас на коленях стану, у меня дети, не убивай, пожалуйста, моих детей. Очень страшно. Очень страшно было. Еще ж неизвестно, что дальше будет. Живем одним днем. Нема, да? Ты понимаешь? А водопровода тут нету. Тут воды, по сути, нету. Тут только все готовое. А что, если мы где-то скважину сделаем? Ну, я пытаюсь нет, сэкономить. Без проблем. Без проблем. Скважину бурить, ну, 1016. Да ну, моя мама бурила, где-то 2 года назад. Да, до войны я бы тебе сказал бы 1008. Но это еще трубы надо в скважину. Насос купить, чтобы он качался со скважиной. Ты ни хера не сэкономишь на этом. Ну, мне так, кажется, бурение скважины... Хорошо, бури скважину. Це ж ніякого не було, це ж спасіба, що волонтери із Києва приїжджають. І це вони нас вдохновили, що може щось построїться. Ви знаєте, ми опустили руки, ми не хотіли вже нічого робити. Ну, це нам у старості, мені 65 років, це мені хату, дом строїть, і дід такий слабий. Ну, і що хочеш, то й роби. Кто их намазал? Это да. Тихо. Тихо. Все беды есть. Бедные. Бедные народы, все. Да, по-моему, сейчас не коснулось, сколько, я не знаю, мертвых это. Тихо.
такої школи, по погребах, все відтаскували, картошки, все, і бухали, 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 набухаються, а потім пух-пух, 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 жестокость, така жестокость, ужас. Я такої жестокості, прожив я 63 роки на світі, я такої жестокості не бачив ніде. А волонтерам хочу подякувати, не то, що на коліна стану, я таки радий, мені душа аж трепетить душа, що такі люди є хороші на нашій бідненькій Україні. Слава Україні! Взагалі всі дуже втомлені від війни. Це дуже важко морально стільки часу знаходитись у такому стресі і напруженні від цих новин, від всього, що відбувається, тому що ти не можеш не слідкувати. І тому важливо знаходити і час для відпочинку, але ми також повинні це все допомагати державі, бути об'єднані, допомагати один одному. Locals support us how they can, and they give us food and some vegetables, like everything they have in the garden. We have our favorite grannies in the previous village where we built. Yeah, it's amazing. We like them like our grannies, and they like us like their kids. Ці села б ніхто не приїхав насправді раніше. А зараз ми всі піклуємось один про одного, і тому це вже нова країна. Я просто приберу, щоб ви пройшли. Взагалі наш народ зараз став набагато сильнішим, тому що ми єдиний організм, єдине ціле, і ми боремось з цією жахливою війною, країною, з людьми, які не об'єднані. Вони також, я думаю, що ми відбудуємо і побудуємо ще краще. We will totally win.